Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. 1 вересня не за горами. Для батьків, школярів, вчителів починається новий період у їхньому житті. Знову шкільні парти, домашні завдання, підручники. Управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області. Чим займається ця організація і яким чином планує забезпечити якісний навчальний процес? Про це все поговоримо з начальницею управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області Наталією Муравською. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас в нашій студії. Ну і що, розпочинаємо, знаєте, з такого цікавого питання. От, насправді, дуже цікаво. Які повноваження матиме управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області тепер? Доброго ранку ще раз. Ну, якраз саме в ці дні, так як ви сказали, розпочнемо з того, що ми є свідками освітньої реформи, яка ще продовжується. Новий закон України про освіту чітко визначив дуже багато новизни для закладів освіти і для органів влади щодо повноважень і реалізації освітньої політики. Ми знаємо, що впроваджується нова українська школа, затверджено державний стандарт початкової освіти, дітки, школа стала відкрита для дітей з особливими освітніми потребами, є інклюзивні класи, працюють інклюзивно-ресурсні центри, тобто все це є приклади освітньої реформи, яка здійснюється в нас в Україні. Також цей новоприйнятий закон України про освіту чітко розподілив повноваження між органами місцевої влади, органами місцевого самоврядування та органом із забезпечення якості освіти, яким є Державна служба якості освіти України і її територіальні підрозділи. Хочу сказати, що це новостворений орган державної влади, і управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області запрацювало зовсім недавно. 4 здається. Липня зареєстровано в установленому порядку. Ми розпочинаємо діяльність, зараз здійснюємо добір персоналу. Скористаюся нагодою, нас слухають глядачі, що оголошено конкурс на заміщення вакантних посад державної служби в структурних підрозділах управління. І ми очікуємо до нашої команди, команди реформаторів, молодих, креативних, досвідчених і не дуже досвідчених людей, які мають бажання долучитися до розбудови системи якості освіти на Тернопільщині. А куди відправляти резюме, якщо, наприклад, людина зацікавлена? Люди, які зацікавляться і мають бажання пройти конкурс. Конкурс буде відбуватися у Державній службі якості освіти України в Києві. За посиланням на сайті Державної служби якості України є всі потрібні вимоги. Можна знайти умови проведення конкурсу, необхідний пакет документів, які потрібно подавати, і є контакти, за якими можна отримати консультацію. А так коротенько, які обов'язки за ними будуть закріплюватися? Як я вже починала говорити, що закон України про освіту розподілив повноваження між органами влади і цим органом із забезпечення якості освіти. Так. Однією з форм державного нагляду і контролю за діяльністю закладів освіти була так звана державна атестація. На сьогодні вона ліквідована, її проводили органи управління освітою. На сьогодні вона ліквідована, і на те місце є прийнятий новий інструмент оцінювання діяльності закладів освіти, так званий інституційний аудит, який саме проводитимуть Державна служба якості освіти і її територіальні підрозділи. Хочу зазначити, що це зовсім інша філософія від контролю і перевірки, як було колись. Чим вона відрізняється? Зараз надається перевага партнерству і підтримці закладів освіти. Тобто, за результатами інституційного аудиту, який буде проводитися у закладах освіти, вироблятимуться рекомендації щодо покращення діяльності освітнього процесу, управлінського процесу закладу освіти, а також розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Тобто керівники шкіл, вони в першу чергу зацікавлені в тому, щоб отримати ці рекомендації, так, співпрацювати з нашою службою задля подальшого перспективи діяльності закладу освіти –
покращення управлінського освітнього процесу і також підвищення якості освіти. Адже на сьогодні, чи не найважливіше, є мати заклад, повинен надавати якісну освіту. Що таке якість освіти? Якість освіти визначено чітко законом про освіту, це відповідність результатів навчання встановленим вимогам державному стандарту освіти. Кваліфіковані викладачі, так? Так, якість освіти забезпечується якісно організованим освітнім процесом, управлінським процесом. Мають бути професійний склад педагогічних працівників, а також розроблена належна оцінювання навчальних досягнень учнів. І саме ці чотири критерії будуть охоплюватися під час інституційного аудиту. Інституційний аудит відбувається один раз на 10 років, плановий інституційний аудит. Тобто всі заклади, які є в області, повинні проходити плановий інституційний аудит раз на 10 років. А що між цим періодом, між інституційними аудитами, як має жити і діяти заклад освіти? Ну, насамперед, в закладі освіти розбудовується своя внутрішня система забезпечення якості освіти, і відповідальним за це є директор. Директор – це є продовження руки держави у школі, можна сказати. Директор сьогодні має трошки іншу місію, ніж господарник і той, що відповідає за ремонти в школі, скажімо так. Директор сьогодні – це вчитель вчителів. Його місія – він має співпрацювати з педагогами не з позиції управлінця, а з позиції наставника. Тобто саме директор повинен забезпечити в школі відповідний безпечне освітнє середовище, відповідний мікроклімат, який буде сприятливий для учнівського колективу і педагогічного колективу. Саме директор повинен слідкувати за тим, чи впроваджуються нові форми і методи освітнього процесу. Чи насправді вчителі є фаховими і фахово підходять до своєї праці. Саме директор повинен відповідати за те, які знання отримують здобувачі освіти, наскільки якісна є їхня підготовка. Я думаю, ви погоджуєтеся з тим, що окрім оцих всіх моментів, також важливо ситуація, мікроклімат такий собі в класі, так і взагалі в школі. І є таке явище, як булінг. Ми неодноразово в ефірі про це говорили з психологами. Я знаю, що ваша установа також буде займатися отакими питаннями. Так. Розкажіть трохи більше. В першу чергу, ми говорила я вже, що директор відповідає за створення безпечного середовища, вільного бійця. Від будь-яких насильства фізичного чи психологічного. І директор повинен створити таку ситуацію, такий комфортне перебування в школі і вчителів, і учнів, щоб вони були в школі щасливими. Вони не повинні боятися йти в школу. Саме на це зараз звертає увагу і нова українська школа, адже і вчитель в школі повинен бути не просто фахівець одного предмету. Вчитель міждисциплінарний сьогодні. Він повинен володіти методикою педагогічної діагностики, повинен мати навики освітнього менеджменту для організації класного колективу. Тобто до вчителя теж ставляться свої вимоги сьогодні. Будуть якісь курси підвищення кваліфікації, чи яким чином вони повинні отримувати ці знання? Звичайно, зараз є дуже вільний вибір підвищення кваліфікації для педагогічних працівників. Теж це реформа освітня впроваджує нові форми підвищення кваліфікації. Але наша служба, Державна служба якості освіти, набирає таке, формує експертне середовище серед вчителів-фахівців, які мають вже відповідний досвід і можуть поділитися своїми напрацюваннями
зауваженнями і заодно долучитися якраз і до інституційного аудиту, і до сертифікації педагогічних працівників, оскільки Державна служба якості освіти теж це є одне із її завдань. І найбільше, ну, одне із завдань Державної служби якості освіти – це формування спільного розуміння для стейкхолдерів освітнього процесу щодо якості освіти. Мають всі розуміти, що це дуже необхідно, адже освіта – це державна послуга. І держава, коли надає цю послугу, вона відповідає за її якість, адже вона її фінансує. Тому всі, хто є учасниками освітнього процесу, мають дбати про надання цієї послуги якісно. Незважаючи на те, неважливо, чи це заклад державний, комунальний чи приватний заклад, освіта повинна надаватися якісно. Крім інституційного аудиту, які ще функції будуть виконувати саме ця структура? Державна служба якості освіти і її територіальні підрозділи будуть також брати участь у сертифікації педагогічних працівників. Це є теж нове, нововведення. Сертифікація добровільна. Вчитель, який відчуває, що він може отримати цей сертифікат, він добровільно пише заяву, проходить сертифікацію і в майбутньому отримує винагороду до заробітної плати за свою діяльність, за свою професійність, скажімо. І ми будемо створювати базу експертів, педагогічних експертів, які будуть працювати, якраз брати участь у сертифікації педагогічних працівників. Також ми будемо, як і належить, розглядати звернення громадян, які стосуються підвищення якості освіти, які стосуються вирішення якихось конфліктних питань у закладах освіти. Так. І на завершення дуже коротко, якими будуть перші кроки у діяльності установи, ось на що розраховувати, чого чекати директорам шкіл, батькам і вчителям уже з 1 вересня? Ну, хочу сказати, що директори не повинні боятися інституційного аудиту. І от зараз з 1 вересня 2019 року Державна служба якості освіти України робить такі пілотні інституційні аудити. Тобто за заявами засновника або за заявами керівників закладів освіти. І якщо вони пройдуть цей період інституційний аудит, вони отримують відповідні рекомендації щодо покращення освітнього процесу, щодо перспективи подальшого функціонування закладу освіти. І це буде тільки вигідно для директорів. На завершення хотіла би сказати, що в цей період, коли ми готуємося до відзначення Державного свята Дня Незалежності України, кожен з нас розглядає своє місце в розбудові держави. І ми хочемо мати успішну українську систему освіти. Ми хочемо, щоб діти в школі були щасливі. Ми хочемо, щоб школа стала тим стартовим майданчиком для формування майбутньої генерації українців, для формування нового українця, молодого українця, який схоче жити і працювати, реалізувати свої плани в Україні. Не десь іншим, а саме в Україні. І хочу сказати про Державну службу якості освіти, що дуже поважно і бути у витоків цього починання процесу. Так. І я думаю, що ми хочемо виправдати всі ті сподівання суспільства, які вони на нас поклали щодо розбудови якості освіти, системи якості освіти в нас в області. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Хочу нагадати, у нас в гостях Наталія Моравська, начальник управління Державної служби якості освіти у Тернопільській області. Бажаємо вам хорошого та вдалого дня.